можемо зараз бути тут. На цьому місці ми тут, бо ти є тут. Бо ти сьогодні говориш в наші серця, ти говориш сьогодні в наші життя. І ми дійсно потребуємо тебе сьогодні, як ніколи раніше. Ми потребуємо саме тебе, Господи. Дякуємо тобі, Боже. Величимо сьогодні твоє ім'я. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь. Ну що ж, друзі, давайте я нагадаю вам трохи. На протязі всього цього року, як відповідь на всі негаразди, на всі обставини війни, на всі обставини тих часів, які дійсно вони є сьогодні, ну я б сказав так, темні часи, досить темні часи. Тому що ти не розумієш, є багато людей, які навіть не розуміють, що може відбуватися. І інколи нам здається, о, ми далеко від лінії фронту. Хочу вам сказати, друзі, є багато людей, які перебуваючи навіть там десь у Львові, на західній країні, на заході нашої країни, вони, на жаль, на превеликий жаль, вони стикнулися і продовжують стикатися з цією російською навалою. Тому я хочу сказати, це темні часи. Так от саме в ці темні часи, я вірю, що в Бога є відповідь, і Він дав свою відповідь, яким чином ми можемо владнати наше життя. І я вірю, що цей інструмент, який дає Господь, це є присутність. Це є Його присутність. І знаєте, всі ці місяці до цього, до 10-го місяця, до жовтня, ми говорили з вами про багато таких, знаєте, ну, скажу так, вони не теоретичні речі, вони досить практичні. Але для багатьох з віруючих людей, я знаю, що досить практичні речі, вони інколи стають теоретичними. Тому що є в багатьох нас вже така звичка по суботах приходити до церкви. Є в багатьох з нас звичка така, знаєте, ми читаємо Біблію, або навіть молитва може стати звичкою. Тому ці місяці, новий місяць і наступний місяць, я хочу вірити, друзі, що ми будемо говорити з вами про досить практичні речі. І саме сьогодні ми будемо говорити про одну з таких практичних речей. І в мене таке, в мене є лише одне питання. Чи ви готові для того, щоб дійсно практично змінювати своє життя з Богом? Чи є в вас таке бажання? Є чи ні? Ви знаєте, я вже ніколи не довіряю тому, що всі люди або одна-дві людини в церкві кажуть, да, є, у всіх є. Ні, я хочу почути кожного. Тому що, знаєте, я хочу сказати вам так, знаєте, ми завжди відповідаємо всі. Я пастор такий трохи, ну, бувалий, і я знаю, що коли люди відповідають всі, я кажу, да, серйозно, а скільки це людей? Знаєте, інколи приходить пастор, всі люди кажуть, да, серйозно, всі, а скільки це всі? Ну, троє людей. Я так кажу, так це ж не всі. Многіє, багато. Ні, я говорю, скільки це? А ну давай порахуємо, скільки це багато. Тому, друзі, сьогодні хочу поспілкуватися з вами дійсно про ці цікаві речі. Тому давайте почнемо з найважливішого, з першої теми сьогодні. Практично ми будемо сьогодні говорити тема сьогоднішньої проповіді. Можливо, для когось з вас це буде занадто, знаєте, так от, занадто незрозуміло, але давайте поговоримо про це. Генезис твого благословенного життя. Ну, по-перше, давайте так, всі хочуть благословенного життя, так чи ні? Що таке благословіння? Благословіння – це коли Бог приходить в твоє життя. Коли Він приходить в твоє життя, друзі, там завжди є клас. Там завжди... Він завжди щось з собою приносить. Знаєте, це... Ну, він не як Санта-Клаус, але він завжди з собою щось приносить. І він завжди з собою приносить благословіння. Саме тому багато людей, багато віруючих людей, вони прагнуть благословенного життя з Богом. І сьогодні ми будемо говорити про генезис. Можливо, для когось з вас це слово, воно здається таким, цікаво, що це таке. Я хочу вам сказати, друзі, що таке генезис, ми зараз з вами спробуємо зрозуміти. Але, щоб ви знали, хто чув таку книгу в Біблії, перша книга, книга «Буття», «Битіє», хто чув? Ви знаєте, як воно англійською буде, це «Буття» або «Битіє»? Genesis, тобто генезис. Генезис – це виток. Що таке генезис? Це походження або виток всього, про що ми хочемо говорити. Тобто це те, з чого воно починається. Наприклад, хто з вас бачив, або хто колись був десь, бачив Дніпро, десь, ну там, Херсон, за Херсоном, там, де воно вже впадає в Чорне море, починає впадати в Чорне море. Бачили? Це величезна, величезна акваторія. Тобто це величезна площа води. І я хочу сказати, якщо б ви пішли до витоку Дніпра, ви б дуже здивувалися, тому що один з витоків Дніпра – це дуже такий маленький струмочок. Той струмочок, ти можеш отак положити каменюку, і Дніпро скінчиться. Ви здивуєтесь, тобто Дніпро, він не починається, знаєте, з чогось великого, він починається з витоку. Тому, коли в Біблії ми читаємо, ми починаємо читати Біблію з книги «Буття», я хочу, щоб ви розуміли, все, що є в книзі «Буття», все, з чого починається Біблія, все, з чого почалося людство, друзі, саме до того все йде.
Чому? Тому що воно починається і тим самим закінчується. Чим воно почалося, тим самим воно закінчується. Якщо Біблія каже, що на початку всього був Бог і було Його Слово, я хочу вам сказати, наприкінці всього, коли все скінчиться, знаєте, що залишиться? Бог і Його Слово. Саме тому в церкві ми вважаємо за потрібне, ми вважаємо за розумний вибір проповідувати Слово Боже. Знаєте чому? Не тому, що так треба, не тому, що це вимога така до церкви, ну, хтось пред'являє таку вимогу. Ні. Тому що в церкві це є розумний вибір проповідувати Слово Боже. Тому що, ще раз кажу, коли нічого не було, було Слово. Зараз, коли є всі ці негаразди, є Слово Боже, яке нам допомагає. І коли все скінчиться, друзі, залишиться Слово Боже. Тому це є розумний вибір. Друзі, ми будемо говорити з вами про генезис, тобто про виток, про походження благословенного життя. Походження благословенного життя людини з Богом, а насамперед твого життя, мого життя і твого життя. Ви знаєте, ще раз хочу сказати, для багатьох віруючих людей, ви знаєте, я помітив вже так, ну я ж трохи, я не роблю якісь соціологічні опитування або дослідження, ні, але я завжди намагаюсь прислухатися, про що говорять люди. Які є в них реакції, про що вони говорять, що вони, їм подобається, що їм не подобається. Ну, це така вже, знаєте, звичка, можливо, я скажу, пастирська звичка. І є одна річ, яка мене свого часу і навіть по теперішній час, вона трохи дивує. Є багато людей, які вірять в Бога, які люблять Бога, але вони не задоволені життям з Богом. Цікава річ, правда? Наприклад, є люди, які вони вступають у відносини. Давайте інший приклад візьму. Є люди, які вступають у відносини, які одружуються, і їм здається, що їхні відносини, тобто подружнє життя, це буде круто. Але проходить час, і з часом вони починають негативно спочатку думати, потім починають негативно говорити, потім не починають негативно відноситися до самого подружнього життя. І в мене завжди таке, знаєте, знак запитання, величезне знак запитання всередині. А чому так відбувається? Чому те, чого ти так прагнув, воно стало тим, що тебе не вдовольняє більше. Чому так відбувається? Я хочу сказати, друзі, на превеликий жаль, саме це сьогодні нам доводиться спостерігати, коли ми говоримо також про християнське життя. Я знаю, що є, знаєте, таке позитивне, таке легке, романтичне, я його називаю, романтичне ставлення до християнства. Знаєте, романтичне ставлення, коли я не помічаю всіх проблем. Я їх не помічаю. В мене все добре, в мене все класно, в мене все супер, в мене все алілуя, алілуя. Знаєте, в мене теж все алілуя, до речі. В мене алілуя, коли все добре, в мене алілуя, коли все недобре. Тому що не якість життя або обставини, або легкість життя, вона визначає те, наскільки воно є християнським. Ви знаєте, я трохи така пряма людина, і коли я читаю Біблію, я читаю, я задаю багато запитань. В мене виникає багато запитань. Я пам'ятаю, як я вперше прочитав благословення Ісуса Христа своїм учням. Хто пам'ятає це? Пам'ятаєте, він сказав, це Євангеліє, здається, від Івана, 15 розділ, якщо я не помиляюсь. І він каже, всі негаразди, які я мав, і ви будете мати. Таке собі, да, благословення? Трохи сумнівне. Він каже, всі негаразди, всі виклики, вся ненависть, яку я мав, і ви будете мати. Читаю, думаю, дуже позитивна річ. Оце сказав, так сказав. Думаю, ну щось інше б сказав трохи. Але сказав те, що сказав, друзі. Сказав те, що є. І знаєте, в мене виникає запитання, тому що я хочу, ну, на початку мого християнського життя, я пам'ятаю, це було таке, знаєте, ще раз кажу, це було таке позитивно-романтичне. Господь зі мною, все буде класно, все буде круто. І хочу сказати, по цей день, друзі, нічого не змінилося. Господь зі мною. І я знаю, що все буде класно, все буде круто. Саме тому сьогодні ми тут, саме тому сьогодні ми продовжуємо служіння, ми продовжуємо служити, ми намагаємось розвиватись, ми намагаємось робити те, що ми маємо робити, як діти Божі. І я хочу сказати, друзі, нічого не змінилося в цьому позитивному ставленні. Але... І ще раз кажу, є багато людей, які з часом, вони починають трохи, ну не скажу так, сумніватися, але скажу так, вони починають розчаровуватись в християнстві. Вони починають розчаровуватися в християнських цінностях, в християнській моралі, в християнських принципах життя. Інколи, знаєте, дехто навіть, на жаль, на превеликий жаль, інколи дехто навіть приходить до такого висновку, що каже, я нічого не хочу мати спільного, наприклад, там у бізнесі з віруючими людьми. Чому? Тому що, ну, вони там такі. Друзі, я хочу вас сьогодні трохи заспокоїти. Дивіться, християнське життя
Це ніколи не було, слухайте мене уважно, не було, не є і не буде життя, яким живуть інші люди. Християнське життя – це життя, яким живемо ми. Християнське життя – це життя, яким живу я. І ось, друзі, проблема в тому, що ми розчаровуємося в християнському житті тоді, коли ми починаємо, або, скажу так, ми трохи перестаємо, або трохи, потроху припиняємо самі жити християнським життям. Сьогодні я б хотів, друзі, ще раз скажу, хочу сьогодні проповідувати цю тему витоки або походження благословенного, тобто християнського благословенного життя. Яким? З чого воно починається? І є одна річ, про яку сьогодні, на мій погляд, дуже важливо, щоб кожен з нас собі хтось нагадав, хтось відкрив для себе цю річ. Комусь треба, друзі, знову, так знаєте, зламати трохи наші християнські стереотипи, і нам треба про це нагадати самим собі. Нам треба повернутися до цього, нам треба почати жити цим. Тобто не знати, не сповідувати, не проповідувати, не згадувати, а жити цим. Тому що з цього починається дійсно захопливе християнське життя. Давайте ми будемо читати з вами Псалом 50-й, Псалом 19-й вірш. Псалом 50, 19-й вірш. І так, друзі, жертва Богові зламаний дух. Серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. В російському перекладі там говорять так, що ти не пройдеш повз зламаного та упокореного тобі серця. Тобто, друзі, дивіться, Бог каже, що з усього, що є в цьому Всесвіті, є річ, яка, повз якої він ніколи не пройде. Тобто він не може пройти повз цього. Я згадую, хто пам'ятає історію Ісуса Христа, як він обирав собі учнів. Хто пам'ятає перших двох учнів, як він обрав? Біблія каже, що він проходив повз озера Генесарецького, і там були рибалки, які вимивали свої сітки. Вони вимивали, тому що нічого вони не зловили. І знаєте, я вірю, що я розумію, що багато людей, то був шлях повз озера, і багато людей проходили того дня повз тим шляхом. І ніхто не звертав уваги на цих звичайних рибалок. Але Ісус Христос, проходивши, він сказав, я не можу не звернути на них увагу. Він звернув на них увагу. І ці два рибалки, вони стали, один з них був апостол Петро, вони стали дійсно апостолами першої церкви. Вони стали тими, через кого учнями Христа, через яких християнство прийшло в історію людства, воно увійшло. Вони стали тими людьми, через життя яких Бог писав книгу дій апостолів. Після чотирьох Євангелій він написав п'яте Євангеліє, Євангеліє дій апостолів, друзі. І, знаєте, я вірю, що також, так само, друзі, Біблія каже, що тут ми читаємо, що він не пройде повз цього. Повз чого Бог не проходить? Що привертає його увагу? Привертає увагу Бога, друзі, зламаний дух, серце зламане та упокорене. Ці речі, вони дійсно не залишають Бога байдужим. Вони ніколи не залишають. І, знаєте, я для себе записав, тому що для багатьох людей це є прості такі слова, трохи, можливо, замудруваті слова «зламаний дух», там, «зламане серце», «упокорений дух». Для багатьох людей це абстрактні, для багатьох християн, на превеликий жаль. Це є дійсно абстрактні речі. Це є речі, про які вони чули, які вони знають, якими вони оперують, про які вони іноді говорять, але про які вони, на жаль, забувають. Тобто ми забуваємо про це. Давайте ще раз, друзі, я хочу вам нагадати, про що тут йдеться мова. Я записав собі так. Зламане та упокорене Богу серце – це тоді, коли ти віддаєш Богові першість у всьому в твоєму житті, навіть ще до того, як тобі починає здаватися, що ти розумієш і в чомусь ти молодець. Знаєте, є такий стан. Я пам'ятаю, хтось з вас, можливо, ви пам'ятаєте. Хто пам'ятає перший раз, коли ви пішли до церкви? Пам'ятаєте цей день чи ні? Я пам'ятаю. Для мене це було таке здивування. Я прийшов, дивлюсь, люди сидять, потім пастор починає щось говорити. І знаєте, зараз ми відкриваємо телефони, я бачу багато людей. Я вірю, що ви там зараз читаєте Біблію, а не переписуєтесь з кимось там в телефоні. Але знаєте, тоді було ще так все олдскульно. Вони відкривали Біблію, така толстенна книга, і в цій товстенній книзі пастор каже, відкрийте, будь ласка, 1 Коринтянам, там, такий-то розділ, такий вірш. Я дивлюсь на цих людей, вони так відкрили. Я не розумію. Я завжди читав книги, знаєте, в мене було улюблено в дитинстві три томи казки, народні казки були.
Так знаєте, коли мені треба знайти було якусь казку, я читав зміст книги, зміст цього тому, тому що я не пам'ятав, де яка казка є. Навіть попри те, що я любив дуже читати ці казки, і я прочитав ці книжки разів 10 або 15, ці три тома всі, отакі товстенні томи. Але я не міг знайти цю казку без змісту. А ці люди без змісту, вони так, а ще інколи, знаєте, так, хоп, відкриває, так, дві сторінки перелистав і хоп, читає. Як так? Як вони про це все розуміють? Хто пам'ятає цей час? І знаєте, в той час, хто пам'ятає, якщо ви дійсно нагадаєте собі зараз ті часи, в той час, коли зі сцени хтось сказав тобі, що треба молитися, слухайте, я приймав це з відкритим серцем, я казав, о, молитися? О, вау! І знаєте, що мені здавалося? Мені здавалося, що всі разом вони так реагують. Мені здавалося, що коли тобі пропонують, наприклад, там пост, або пропонують щось робити, або пропонують куди. Я пам'ятаю, знаєте, для мене, давайте, от зараз я вам поясню, як це було. Це був кінотеатр. Я пам'ятаю, наприкінці першого служіння людина вийшла, потім я вже зрозумів, що це лідер групи порядку, я не знав про це. Виходить якась людина і каже, друзі, чоловіки, якщо ви сильні, якщо ви можете допомагати, будь ласка, ми потребуємо вашої допомоги, вам треба прийти, треба буде колонки. Ми зараз не таскаємо колонки, знаєте, оці спікери. А він каже, гучномовці, треба буде їх знести, там, навести порядок, так далі. І знаєте, я скажу вам так, я сидів на місці, сказала людина зі сцени, я наприкінці служіння, знаєте, що зробив? Я встав, підійшов до людини, кажу, я буду робити. Чому? Тому що ж кажуть. Тому що, дивіться, я розумію, що ці люди, вони розуміють щось, чого взагалі не розумію я. Вони відкривають цю Біблію, вони можуть знайти. В мене, друзі, знаєте, яке було серце? Зламане, воно впокорене, абсолютно впокорене серце. В мене все, це надлюди. Це надлюди. Вони інші. Вони християни. Вони вірять Бога, вони моляться Йому, вони читають Біблію. Тут проповідь йде. Я під час проповіді не можу там в телефоні спілкуватися. Я під час проповіді не можу вийти до туалету. Я під час проповіді не можу сидіти їсти. Я не можу спілкуватися, я не можу гігігага. Я не можу фоткатись під час проповіді. Чому? Тут Бог. В мене зламане серце. Воно впокорене. Тобто нічого в тому зібранні тоді не було таким, що мені здавалось, знаєте, таким, типу, коротше. Нічого не було. В мене було дуже зламане серце. Коли ми читаємо «зламане серце» українською мовою, друзі, воно звучить трохи дивно. Знаєте, таке, що лома хтось там, знаєте, це звучить як насильство. Знаєте, як трохи, таке, в мене є, до речі, в мене така виникає асоціація, як насилля. Але це не про насилля. Російською мовою «сокрушенне серце». Тобто це серце, яке зламане, знаєте, не зовні, а зсередини. Серце зламане зсередини, тобто воно назовні. Знаєте, я б, якщо взяти такий приклад, я б сказав, це як маленьке пташеня, коли воно народжується, воно вибивається з яйця, воно ламає шкарлупу того яйця, але воно ламає його зсередини. Так от я хочу сказати, зламане серце для мене, це серце, яке зламане зсередини, не зовні, не Бог його ламає, а моє серце, я хочу сказати, воно ламається зсередини. І я пам'ятаю ту мить, я пам'ятаю, як це все було, коли вони казали, наприклад, всі, хто допомагають носити, знову повертаюся до того прикладу, кожного разу ми маємо з'являтися на служінні, слухайте, на служінні за годину або півтори навіть години до початку служіння. Ви маєте приходити в білій рубашці, в білій сорочці. Ви маєте приходити з галстуком, з краваткою. Окей! А на вулиці 35 градусів жарі, спека. Плюс 35. Що робити? Треба і так йти. Знаєте чому? Тому що ти не красавчик ще. Ти ще не оперуєш всіми цими поняттями. Ти ще не, вибачте за таке слово, пардон за мій французький, але ти не прохавав життя. Ти ще не... Та ми все це знаємо вже. Ти ще нічого не знаєш. І знаєте, в ту мить твоє серце, воно дійсно зламане. Хто пам'ятає ту мить? Хто пам'ятає це відчуття? А тепер в мене запитання. Скажіть, чи не було цікавим те життя з Богом? Коли ти навіть ще не молився, але же Бог дає відповіді. Коли ти навіть ще не промовив щось, але всередині в тебе сповнює радість. Я пам'ятаю, перша моя нічна молитва. Я на неї збирався. Я збирався на неї, я збираюся на нічну молитву, тому що в мене всередині, знаєте, таке відчуття, це краще, ніж перше побачення.
Тому що ти йдеш туди, чого ти ще... Я приходжу, ті люди, вони стоять, жав, о, Ісус, Боже, ми молимось тобі за цю країну. Сьогодні, коли йде молитва, знаєте, пам'ятаєте, минулого разу в нас був пісний молитва, я кажу, друзі, залиштесь, будь ласка. Тому що якимось чином, ну, вдруг, раптом, в нас з'являються якісь справи. Раптом в нас з'являються якісь надважливі справи в ту мить, коли починається молитва. І знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів, що приходить час. Приходить час в житті кожного християнина, коли наше християнське життя, воно перестає бути, точніше, наше серце в нашому, в тому самому християнському житті, воно перестає бути зламаним. Коли воно, знаєте, ми так собі його відбудовуємо, ми відбудовуємо знову ту шкаралупу, яку ми зламали спочатку, який Дух Святий допоміг нам зламати з самого початку, ми її знову відбудовуємо, ми залазимо в ту шкаралупу і ми сидимо в тій шкаралупці. І будь-яка людина, яка намагається пробитися крізь ту шкаралупу, нам здається ворожою, тому що ми відчуваємо себе в безпеці. Але, друзі, ще раз в мене запитання, хто пам'ятає той день, коли ви прийшли до Бога? Коли Дух Святий і увірвався у ваше життя. Ви пам'ятаєте? В мене питання. Ви відчували себе в небезпеці, коли він зламав ту шкаралупу? Ви відчували небезпеку? О, Боже! Всі бачать і розуміють, що я грішник. Да ми раділи тому. Ми раділи тому, що Бог, Він виніс назовні, він зламав зсередини, Він для всіх зробив відомим, що ми грішники. Знаєте, я застав ще ті часи, коли в церкві молилися, молитвою каяття молилися, знаєте, виходили сюди поряд, люди поверталися до церкви обличчям, ставали на коліна і молилися. Сьогодні, знаєте, ми вже не робимо такого в церкві, тому що деякі люди, ну, це моє приватне життя, знаєте, це зона мого спокою, це зона мого комфорту, я не хотів би, щоб хтось мене асоціював з грішним життям. Слухайте. Ви маєте самі себе спершу асоціювати. А якщо ти сьогодні не асоціюєш себе з цим грішним життям, в тебе є проблема, в тебе не зламане серце. Ти знову заліз в ту шкаралупу. Ти знову сидиш всередині тієї шкаралупи. Ти знову туди заліз. І знаєте, на превеликий жаль, можливо, комусь здається, що це питання людей, які там віруючі, можливо, 2-3 місяці. Ні. Я хочу вам сказати, набагато більше це питання стосується тих людей, які вже давно, дуже давно, досить давно, вони вже пройшли це. Тому що ми залазимо знову у свою шкаралупу. Але це вже шкаралупа не гріха. А знаєте чого? Це шкаралупа нашого власного розуміння життя. Ми вже знаємо, де знаходиться перше послання до коринтян. Ми вже знаємо, що писав апостол Павло або Петро. Ми навіть можемо посперечатися з апостолом Павлом. Ми навіть можемо навести 10 місць писання, які спростовують слова апостола Петра. Ми навіть можемо, переконати, нам здається, що ми можемо переконати апостола Якова, що віра якась діл, але ні, віра це тільки вірою, це ніякими ділами, ти не можеш спасатися ділами. Ви коли прийшли до Бога, що у вас так було? Я навіть не знав, як називається та книга, яку вони читали в церкві. Для мене старий заповіт та новий заповіт – це було взагалі, знаєте, як книга Достоєвського, наприклад, книга Достоєвського і Кобзар Шевченка. Це дві різні книги. Я нічого не знав про це. Але сьогодні нам здається, друзі, що все оце, знаєте, таке... Але в мене, дивіться, зараз дуже-дуже таке просте, зауваження. Це не зауваження, просто зверніть на це увагу, друзі. Скажіть мені, будь ласка, мимо чого, повз чого Бог не пройде? Повз ваш досвід. Повз чого не проходить Бог? Скажіть мені, будь ласка, сьогодні. Зламане серце. О, ну ви знаєте, але ну, це ж для, так, це для новонавернених. Ні. Тут не написано, що повз серце новонавернених не пройде Бог. Що тут написано? Повз зламаного серця. Кого це стосується? Скажіть мені, будь ласка. А я вже пастор. Так я навчаю людей. Так я вже можу сам, я книжки писав. Друзі, ви чуєте мене зараз?
Я не просто так задаю ці запитання. Я-то знаю на них відповідь, повірте мені. Я знаю відповідь. І я знаю, що Бог, друзі, Він не хоче пройти повз жодного серця, але Він інколи проходить. В мене таке запитання зараз до вас. Слухайте дуже-дуже уважно. Відповідайте, будь ласка, мені. Того дня, коли Христос проходив повз Петра та його брата, як вони після риболовлі вимивали сітки. Скажіть мені, будь ласка, чи були, як вам здається, тоді, того дня ще рибалки якісь? Але чому він звернув на них увагу? Щось привернуло його увагу в їхньому житті. Щось звернуло його увагу, щось змусило його зійти з дороги і підійти до них, сказати: хлопці, доброго дня, як ви там? Я хочу сказати, друзі, сьогодні те, що привертає увагу Бога, це зламане серце. Коли твоє серце дійсно є зламаним, і ще раз кажу, що таке є зламане серце, що таке впокорений дух? Читаю ще раз. Це коли ти маєш здатність віддавати Богу першість у всьому в твоєму житті, навіть ще до того, як тобі починає здаватися. Знаєте, я вірю, я розумію, що сьогодні Церква Божа, вона сповнена людьми, яким здається. Яким здається, що вони все зрозуміли. Яким здається, що вони вже молодці. Яким здається, що вони вже там якимось чином щось оперують, щось розуміють і так далі, і тому інше. Я хочу сказати, Біблія каже нам, що найперше, кого Бог буде більше, хто більшому, не знаю, як це підвергнеться осужденню, простите, не змогу перевести, хто більшому підвергнеться осужденню, хто? Будуть засуджені більше, хто? Хто кому більше довірено. Тобто той, хто служить, той, хто вже начебто хтось. Знаєте, інколи хтось каже: а це так то ж для пасторів. Ні, друзі, я хочу вам сказати. Знаєте, є багато людей, ви такі тихолатентні бунтівники. Ви не стаєте пасторами, бо ви знаєте, що пастором це буде дуже складно. Але ви все знаєте. Знаєте, скільки у нас таких людей? У нас скільки в нас диванних президентів, скільки в нас диванних депутатів, скільки в нас диванних залужних і так далі, і тому інше. І ви думаєте, зараз на вашому стільці не сидить така людина? Диванних пасторів, які все знають, але вони такі, знаєте, ну, я ж бувалий уже. Ні, друзі. Я хочу сказати, сьогодні, на превеликий жаль, ми бачимо реальність того, що таких людей сьогодні багато. Так ось, друзі, знаєте, якось я розмовляв з одним братом, і я сказав, він мене спитав: пастор, ну коли ж я дістану тієї миті, коли все стабілізується в моєму житті? Я йому кажу: слухай, це дуже небезпечна зона. Хочу вам сказати, нагадати ще раз і сказати ще раз. Для християнина мить, коли в тебе все стабілізувалось, це дуже небезпечна зона. Тому що це... Да, це 2 метри під землею, там все тихо. Там тільки інколи шуршунчики шуршають, знаєте, такі, які лазять. І тебе їдять. Все ровно. Там немає землетрусів навіть, знаєте, там вже нічого не труситься. Так ось, я собі записав таке. Здатність та прагнення серця християнина на протязі усього свого земного життя зберігати, слухайте уважно, стан зламаного серця перед своїм Господом, це найперше і найголовніше, що раз за разом відбуватися із нашим, буде відбуватися із нашим серцем в присутності всемогутнього Бога. Хочу вам сказати, друзі, коли ви намагаєтесь дійсно бувати, перебувати, жити в присутності Бога, ви знаєте, що перше Бог буде робити? Він не буде нічого говорити вам. Він не буде ніяким чином проявлятися. Перше, що буде завжди робити Бог, Він буде ламати ваше серце зсередини. Він намагатиметься зламати ваше серце. Ви знаєте, є такий, вибачаюсь, одразу в мене цього немає в конспекті, тому це місце списання, я не зможу цитувати українську мову поки ще. Але пам'ятаєте, хтось сказав, що неприступне серце обіженого брата. Серце брата, як неприступна крепость, обіженого брата. Слухайте, тобто, якщо серце, обіда, як буде? Образою закривається зсередини, ти не можеш відчинити це серце. І знаєте, хто не може його навіть відчинити? Навіть Бог. Навіть Бог. А скажіть мені, будь ласка, якщо він не може зламати це серце, не може його відчинити, що, згідно цього місця списання, що робить Бог? Він проходить повз це серце.
Саме тому кожного разу, як ти приходиш до церкви, знаєте, є багато людей, які вони приходять до церкви і кажуть, що це таке? Скільки ж можна його терпіти? Що ж він все время ламає нас все время? Що ж він все время сіль з колена нас сломати? Та я не намагаюся вас ламати, друзі, я просто проповідую Слово Боже, яке стукає в ваше серце, яке намагається його зламати зсередини. Дух Святий, він бере ці слова, і він тихенько. Ви знаєте, пам'ятаєте, коли була пандемія цього, COVID-19, пам'ятаєте, нам казали, треба носити маски. І багато людей пам'ятають, коли ти носиш маску, там той вірус, він менше, ніж отвір у тій масці. Навіщо її носити? Так я хочу вам сказати, друзі, Дух Святий, він ще менше, ніж той вірус. І він проникає, Біблія каже, він проникає всюди. Саме Дух Святий, він дає це відчуття дискомфорту тобі в серце, в твоє серце. Він приносить це відчуття дискомфорту, тому що ти намагаєшся все збалансувати, щоб було все окей, щоб було все в комфорті, щоб все стало стабільним. А перше, що зробить Дух Святий, як ти прийдеш в його присутність, він буде це ламати. Він буде це ламати. І тобі здається, та я ж вже 30 років з Богом, я вже сам знаю, що для мене краще. А він буде тебе ламати. І він ламає кожного разу з нас. І знаєте, я завжди кажу людям, дивіться, якщо ти зламав ногу комусь, це дуже погано. А коли Дух Святий тебе ламає, це дуже круто. Тому що це є, як це сказати, созидательне. Відбудовувальний злам. Це злам, який відбудовує тебе зсередини. Ви знаєте, кожному з нас нам здається, я скажу вам так, ми знаєте, ми такі, ми всі, вибачте, простіть мене зараз, вибачте за цей приклад, але ми всі такі, знаєте, калеки, які у класних, цікавих інвалідних візочках. Нам здається, що, раз всі такі, то, знаєте, серед калік, то і ти начебто здоровий. Друзі, я хочу вам сказати, але коли хтось починає жити дійсно життям з Богом, ми з них починаємо казати, ой, що там таке, що там, мабуть, згрішив багато. Благотворча, да. Відбудовувальна, або творча, благотворча, відбудовувальна дія Духа Святого. Він тебе ламає, щоб відбудувати. Розумієте, друзі? Він тебе ламає, він хоче тебе ламати. Я розумію, що ця проповідь, вона, ще раз кажу, вона когось має підбадьорити. Я не знаю кого. Мене точно підбадьорює трохи. Але це круто чути, друзі, про це. Тому що, знаєте, я розумію. Тому хочу сказати, друзі, саме це зламане серце, зламаний дух, впокорене серце, це має стати нашим генетичним прагненням. Я так написав. Генетичним прагненням. Генетичним початком всього. Це має стати в наших генах. Це має прописатися в наших генах. Давайте ще раз. Можна тему проповіді, будь ласка. Тему проповіді. Якщо можна. Генезіс твого благословенного життя. Тобто генезисом твого благословенного життя це є стан зламаного серця. Це те, з чого все починається. Це, ще раз кажу, те, з чого починається все. Хто пам'ятає ще раз, з чого почалась книга «Буття»? Там було Едемський сад чи ні? Там все було зламане. Біблія каже, вона була безвідна і пуста. Нічого не було. Друзі, саме з цього Бог завжди починає свою роботу. Давайте я наведу вам приклад. Мені треба зараз допомога центру реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, нагадайте, хлопці, бо я забув трохи. А як називається перший крок в програмі реабілітації людей? Дивіться, життя яких тотально стало асоціальним через наркотики або алкоголь. Чиє життя зруйноване взагалі вщент, воно взагалі не представляє собою ніякої цікавості для цього світу. Як перший крок називається? Скажіть. Знаєте, що це таке? Це злам, це стан зламу, який трапляється в ту мить, коли ти усвідомлюєш, що в тебе немає нічого. Що тобі навіть мама рідна не дає в борг грошей. Ви знаєте, чому багато людей, які залежні від наркотиків та алкоголю, знаєте, чому вони такі злі? Їм здається, слухайте уважно, їм видається несправедливим, що цей світ не любить їх. І коли вони потребують грошей, їм не дають грошей. І коли вони потребують уваги, їм ніхто не дає цю увагу. І коли їм здається, що вони красавці, а в них плюються, їм здається, це трохи несправедливим. А знаєте, що, хто робить це? Хто робить цю несправедливість?
її робить сам Бог. Бо Він хоче підвести кожного з цих людей до тієї миті, коли ти розумієш, що ти не красавчик. І ти не можеш нічого зробити зі своїм життям, бо ти тільки можеш його поплюжити, і поплюжити, і поплюжити, але вже нікуди. Бог доводить тебе до тієї миті, коли ти зламаний зсередині. І скажіть мені, будь ласка, що відбувається, якщо людина дійсно розуміє, що вона безсила без Бога? Починається новий початок. З чого починається новий початок, скажіть мені? Коли ми зламані. Коли ми кажемо, я не можу. Я не можу. Друзі, саме тому християни-професіонали, слухайте мене уважно зараз, професіональні християни, які вже знають все, які знають молитву «Отче наш» на пам'ять, які знають, можуть цитувати 118-й псалом з першого до останнього віршу, християни, які зрозуміли всі, абсолютно всі теологічні викладки, які знають, яким чином буде відбуватися все, які пам'ятають на пам'ять всі імена Бога, які знають і родословну Ісуса Христа на пам'ять, я хочу вам сказати, знаєте, з чого сьогодні почнеться ваше християнське життя з Богом? З того, що Він зламає ваше серце. Він хоче зламати ваше серце. І Він буде робити це кожного Божого ранку. І саме тоді, хто пам'ятає цю мить, коли тобі здається, що ти вже такий, наче і стоїш на ногах, наче ти такий красавчик, і служіння в тебе йде, і тут тебе намазі, і тут тебе все відбувається, і люди тебе слухаються, і домашка в тебе росте, і все класно. Хто пам'ятає, з чого починається наступний ранок? Зі скандалу в родині. Знаєте чому? Тому що Бог хоче тебе зламати знову. Він буде тебе ламати знову і знову, знову і знову. Хтось скаже, так що ж це таке, коли ж це, я, що ж це позитивна така річ? Друзі, так це і є позитивна річ. Знаєте чому? Тому що Бог не хоче пройти повз тебе. Він не хоче проходити повз тебе. Скажіть мені, будь ласка, друзі, коли Петро всю ніч ловив, був, таке питання, узагальне, чи був Петро професіональним рибалкою? Чи знав він, коли треба ловити рибу? Чи знав він, які сітки треба використовувати? Чи знав він місця, де треба закидати? Чи знав він, де ями знаходяться? Чи знав він, яку рибу треба ловити? Чи знав він все це? Але чому він нічого не зловив? Знаєте для чого? Щоб коли вранці проходив Христос повз нього, всередині Петра, слухайте уважно, не було оцього. Ну давай, подискутируємо. Щоб цього не було. Щоб Петро, знаєте, він стояв, і дивіться, що в нього питає Христос. Він каже, а де риба? Ви просто усвідомте зараз, що він в нього спитав. Він питає, де риба? Ви знаєте, яке це було приниження для Петра? Він каже, вчителю, одразу починаються оці речі. Знаєте оце? Ми всю ніч ловили. Ми нічого не зламали. І Христос йому каже, недосконала рибалка, до речі, який був за свою професію тесля, він каже, закиньте по праву сторону. Вони закидають. Я вам хочу сказати, ото було не приниження. Знаєте, коли було приниження? Коли вони почали витягати ті сітки. І вони тягнуть і тягнуть. І знаєте, стоїть Петро червоний, але від не напруги. А від того, що він трудився всю ніч, і, а браття дивляться на нього так, Петро, Петро, Петя, а як це так це? Хватку теряєш? Ні, він не теряє хватку. Він не втрачає нічого, він нічого не втратив. Знаєте, що він втратив? Він втратив найголовніше, він втратив своє серце, яке було таке, знаєте, рибальське, закальонне. Загартоване серце. Він втратив свою професіональність. Він втратив своє професіональне християнство, яке дає йому добро вже казати, та ви всі лохи. Знаєте, інколи наше християнство, наша дорослість у Бозі дає нам право інколи сказати, ви всі лохи. Якщо в тебе прийшла ця мить, знаєш, що буде наступною миті? Бо буде тебе ламати. Він хоче тебе ламати. А якщо він перестав тебе ламати, то ти дуже в скрутному становищі.
Знаєте, є одна помилка, яку, на жаль, на превеликий жаль, допускають багато віруючих людей, яких ця сьогодні проповідь вона стосується. Знаєте, яка помилка, яку помилку допускають? Вони починають захищатися. І захищаючись, вони починають нападати. Нападати, намагаючись захистити оцю свою шкаралупу, в яку вони знов відбудували, збудували знову, відновили цю шкаралупу і сидять там, в такому, знаєте, щоб не було стресу. Я хочу вам сказати, ви починаєте нападати на людей, які трохи приносять неспокійне життя у це ваше життя. Давайте я вам прочитаю, друзі, цікаву річ. Давайте відкроємо книгу пророка Даніїла, 3 розділ, 37 по 39 вірші. Даніїла 3, 37-39. Давайте будемо читати. Я буду читати собі тут. О Господи, ми стали менші від усіх народів. Принижені ми нині по всій землі гріхів наших ради. Скажіть мені, будь ласка, в якому становищі знаходяться люди, які кажуть про це? Зламані. Вони зламані. Тобто вони усвідомлюють, що нічого нема. Давайте читаємо 38-й вірш. Ось! Оце тепер нема в нас ні князя, ні вождя, ні пророка, ні всепалення, ні жертви, ні офіри, ні кадила, ні місця, де б приносити первоплоди і знаходити твоє милосердя. Життя тотально що? Зруйноване. Тотально зруйноване життя. І що відповідає Бог на це? 39-й вірш. Якби ж то ти міг нас прийняти скрушенного серця ради і смиренного духу. Дивіться, сам Бог довів ізраїльський народ до тої миті, коли вони розуміють, в нас немає нічого. І єдина річ, яка в нас залишилась, це той скрушенний дух. Це серце зламане. В нас є тільки зламане серце. Більше нічого нема. Але, друзі, це є те єдине, що дійсно повз чого Бог ніколи не пройде. Вони зрозуміли, що... Про що вони кажуть тут? Дивіться, 37-39 вірш. Про що, особливо 38-й вірш. Про що вони кажуть 38-му вірші? Вони починають лічити, перелічити все. Можна 38-й вірш? Дивіться. Вони починають все, що раніше здавалося їм, начебто відбудовує їхній спокій або захищає їхній спокій. В них був князь. Хто захищав їх? Князь. Хто направляв, коли треба? Вождь. Хто давав їм напрямок, коли ніхто, ані князь, ані вождь, нічого не розуміли? Пророк. Що в них було, коли все було погано? Було всепалення, вони приносили всепалення, і Бог завжди давав перемогу. В них немає зараз ані жертви, немає ні офіра, ні кадила, ні навіть місця, де все це приносити. Вони знаходяться у Вавилонському пліну. Але вони доходять до тієї миті вони доходять до самого важливого в житті християнина, життя дитини Божої. Вони доходять до миті, коли вони кажуть, єдине, що в нас залишилось, це наше зламане серце. І хто мені скаже, чим закінчився цей полон? Відбудовою народу Божого. Дивіться, генезисом благословенного життя завжди було, є і буде зламане серце, тому що воно є початком нового початку. Інколи я знаю, в нашому християнському житті бувають злети, бувають падіння. В кого таке буває інколи? І знаєте, я що зрозумів? Я зрозумів, що найважливіше, на мій погляд, на моє особисте переконання, найважливішим для християнина це є падіння. Тому що саме падіння, саме в мить, коли ми падаємо до самого низу, саме в цю мить ми починаємо дійсно розуміти, що ми нічого не можемо. А скажіть мені, будь ласка, коли у вас злет, про що ви думаєте? Я красавчик. Знаєте, мені цікаво зараз, я пам'ятаю, 24 лютого 2022 року, пам'ятаю, як Путін казав, як він промовляв, пам'ятаєте ті слова? Ми денацифікуємо, ми те. А я недавно дивився його чергову промову, в якій він каже, так ми готові розмовляти, ми готові, вони не хочуть. Пам'ятаєте, 24 лютого він тоді що казав? Він казав, я знаю, що нам з вами, з військовими, є про що домовлятися. Ми не будемо домовлятися з тими нациками і наркоманами, засівшими в Києві. А тут він каже, та ми готові розмовляти. Тільки відмініть закон. Знаєте, друзі, тоді він був отут, і йому здавалося, що весь світ отак. А зараз він отут. І знаєте, що найголовніша проблема? Найголовніша проблема, що він все ще не усвідомлює, що він вже там. Йому все ще здається, що він там. Але він вже тут. Тому я хочу сказати, друзі, візьміть це до свого серця. Візьміть це до своєї уваги. Можливо, сьогодні тобі здається, що ти вже ще тут. Але, правда, інколи буває так, що ти вже тут, взагалі-то.
Мені, знаєте, трохи дивним здається поведінка християн, які завжди, вони, знаєте, вони завжди праві. Вони завжди все розуміють, в них завжди все алілуя, в них завжди все амінь. Ви брешете. Ви брешете. Тому що у вас не може бути все алілуя, амінь завжди. Ви брешете. Тому що Бог, якщо ви дійсно хочете бути з Богом, ну просто в мене питання таке. Скажіть, коли ти приходиш до Бога, коли ти в Його присутності, наповнений, сповнений Його присутністю, скажіть, будь ласка, в цю мить, Бог, Дух Святий, Він тобі завжди каже, о, яка людина, о, я такий радий, що сьогодні я до тебе прийшов, Боже мій, всі ті люди, вони ж там, це що, мусор. До тебе я прийшов, до тебе льне моє серце, сину мій. Я ж без тебе не Господь Бог. Зіниця ока мого. Що, таке ви відчуваєте присутності Божій? Ви знаєте, останнє створіння, яке таке відчувало в Божій присутності, знаєте, чим все скінчилося? За секунду. За одну мить. Він і ще 33% неба, вони вмить, вони були знищені. Друзі, ще раз хочу сказати, це є походження, це є початок. І нехай це буде початком кожного нового дня для нас. І так, друзі, я записав собі таке. Коли твоє життя зламане, слухайте уважно, слухайте уважно. Можливо, сьогодні це про вас, тому що йде війна. Можливо, я знаю, що є, наприклад, є ВПО, які взагалі, я знаю, що у вас вже, ну, я спілкувався з людьми літніми, які є вимушеними переселенцями зараз під час війни. Я спілкувався, в них таке, знаєте, вони кажуть, я все життя будував своє життя там. Зараз мене вирвали без нічого, просто помістили тут, і я не знаю, що робити. Вони дуже розгублені, тому що їм здається, що все життя скінчилося. Але я хочу сказати, для таких людей, і можливо, для когось ще, для когось ще, хочу сказати, коли твоє життя зламане, але твоє серце полишається незламаним, ти повільно втрачаєш все. Ще раз кажу, коли тобі здається, що твоє життя, обставини твого життя зламані, але всередині ти продовжуєш бути, я красавчик, ти все за тою скоролупою, ти все ще там, я хочу сказати, Бог буде ще і ще і ще і ще продовжувати знищувати твоє життя. Але навіть коли, попри все зламане життя, зламаним спершу є твоє серце перед Богом, ти завжди маєш новий шанс на нове життя. Друзі, найголовніше, щоб було зламаним твоє серце. Ще раз кажу, найголовніше, щоб зламаним було твоє серце. Я хочу сказати сьогодні, я дуже не заздрю, я хочу сьогодні, мені дійсно жаль, скажу так, мені дійсно жаль сьогодні, таку категорію, певну категорію віруючих людей, це сестер. Мені дуже жаль вас. Я скажу чому. Тому що для кожної сестри, для кожної жінки, оце зламаність, з одного боку, це начебто непогано, бо вона там плаче, да? А з іншого боку, я знаю, що це від цього багато жінок, вони отак от, знаєте, тому що вони не хочуть відчувати, їм завжди хочеться відчувати, що вони, ну, в силі, в красі, все добре, все класно, все гарно. Але я хочу сказати, дорогі сестри, дійсно, якщо ви приходите до Бога, приходьте до Нього, нехай у вас буде та зламаність, але нехай вона буде в присутності Божій. Знаєте, завжди жінки, я помітив, що жінки завжди, вони прагнуть до сильних чоловіків, тому що вони хочуть бути під захистом сильного чоловіка. Для чого? Щоб не бути зламаною. Але Бог саме цього хоче зробити. Він саме це і хоче робити з тобою. Тому що Він хоче, пам'ятаєте, що є красою жінки? Скажіть мені, будь ласка. Нова зачіска? Макіяж? Серйозно? А я думав, що нова зачіска. А я думав, що компліменти, які вона має чути від свого чоловіка або від оточуючих її людей. Я не хочу сказати, що цього не треба. Це треба робити, друзі. Нехай це все буде. Нехай. Але, дорогі жінки, не треба пручатися. Знаєте, що таке пручатися? Сопротивлятися. Не треба пручатися, коли Бог ламає твоє серце. Бо ще раз кажу, це є відбудовувальна, творча, відтворююча злам, відтворюючи злам. Я не знаю, ви чуєте мене сьогодні чи ні. Я знаю, ще раз кажу, я знаю, що в кожного з вас, у вас зараз є своя проповідь. Можливо, хтось зараз слухає і каже, во ім'я Ісуса Христа, ні, кажу тобі. Ізиді. Ну, нехай. Але, друзі, ну, що я можу зробити? Ну, я Біблію ж вам читаю. Ну, що ви мені хочете зробити? Ну, така вже я людина, трохи дивакувата.
Я записав для вас таку одну річ. Слухайте уважно. Бог не зрощує нічого, що не є спочатку зламаним перед ним. Чуєте мене? Він не буде зрощувати нічого, що спочатку не є зламаним. Чоловіки, які зараз ламають свої дружини, не робіть цього. Бо потім він зламає вас. Давайте відкриємо з вами книгу «Буття», 32 розділ, 26-29 вірші. Ще раз кажу, «Буття», 32 розділ. Це історія, друзі, історія Іакова. Давайте прочитаємо. І він, побачивши, що не подужає його, хто? Іаков бачить, що він не може подужати Бога. І доторкнувся, тобто, вибачайте, він, це Бог, бачить, що він не подужує Іакова. А Іаков, це хто? Це крадій. Це обманщик, як буде? Брехун. Це брехун. Він бачить, знаєте, є деякі християни, ти його вже прижав до стінки. Ні, це не я. І ти не можеш його здолати ніяк. А він, ні, це не я. Знаєте, хто дивився, є такий фільм «Сіндерелла Мен», «Нокдаун», ніхто не дивився? Це про людину, про одного, це, до речі, така автобіографічний фільм, це про одного, як на початку Великої депресії, це 30-ті роки в Сполучених Штатах Америки, був чемпіон світу, який, до речі, дав дуже великі пожертви на відбудову Бруклінського мосту, він мешкав там в Нью-Йорку, в одному з кварталів Нью-Йорку, і, знаєте, в нього був його менеджер, промоутер, і його промоутер, він завжди був так, в топ, в верхах. І якось він приходить, в нього вже нічого нема, цього бійця, він вже там працює в доку, рука зламана, нічого в нього немає, їсти нема чого. Він віддає, молоко вони розводять. Його спитали, за що ти дрався? Він казав, я дрався за молоко для своїх дітей. Тому що його дружина робила, вона брала стільки молока і заливала водою, і вона казала, це молоко. А діти казали, чому воно не пахне молоком? Він каже, ну трохи там коровочки міняються. Тобто зламане життя. І він приходить до свого, мені деякі християни нагадують його промоутера. Він приходить до нього, і промоутер, знаєте, так відкриває щілочку трохи, дверцята і спілкується. Що там, як ти? І виходить. А потім вони до нього вламуються в двері, і знаєте, там пусто взагалі. І він питає його, так а що, в тебе нічого немає? Він каже, продай все, але марку тримай. І мені іноді деякі християни, вони видаються саме такими промоутерами. В житті немає нічого всередині, в тебе пусто. Пусто вже в житті. Але він тримає марку. Як тобі діло? Як в тебе справи? Все окей. Все алілуя. Та ні алілуя в тебе, що ти брешеш? Прийди і скажи, в мене все. Просто скажи, я не хочу сповідувати погані речі в своє життя. Ти не сповідуй, просто, ну, вони є. Чи ти думаєш, що інші не бачать? І так, друзі, повертаюся ще раз. І він побачив, що не доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним. В російській мові там писано, зламав він цей суглоб. Він зламав цей суглоб. Хто скаже, друзі, зі зламаним суглобом легко ходити? Ні. Костя, да? Погано, правда? А дивись, хто ламав суглоб той? Слухайте уважно, я зараз буду ламати вашу релігію. Я зараз зламаю вашу, ну, цю релігію, яка дуже, дуже противна Богові. Скажіть мені, будь ласка, хто зламав сустав Якову? Ви зараз себе чуєте? З великої літери. Але ми знаємо, хто це. З великої літери. Хто зламав його сустав? Бог. Він зламав його сустав. Читаємо далі. І промовив, пусти мене, бо зійшла досвітня зоря. А той відказав, не пущу тебе, деколи не поблагословиш мене. І промовив до нього, як твоє імення, тобто як твоє ім'я. Той відказав, Яків. І сказав, не Яків буде називатися вже імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав. Друзі, скажіть мені, будь ласка, чи відбудував Бог життя цієї людини? Він дав йому абсолютно нове життя. Але що було початком того нового життя? Зламане. Ще раз кажу вам, я от для вас записав ще раз. Бог не зрощує нічого, що не є спочатку зламаним перед ним. Хтось скаже, але в початку в мене так і було. Друзі, але цей початок має бути кожного ранку. З цього має починатися наші відносини кожного ранку з Богом. Про що молився Давид, коли Біблія каже, що він зранку, з ранішньої зорі шукав Бога і його лиця? Про що він молився? Господи, який же я красавчик. Які псалми написав? Ти читав 22-й? Ай, дай зараз тобі заспіваю.
Ти точно здивуєшся, ніхто таких псалмів тобі не писав. Я написав такий псалом. Що там ті люди, що там їхні домашки? А моя домашка, це ух, яка в нас домашка. Бог каже, серйозно? Серйозно? Ну, тобто ти дійсно вважаєш, що ти красавчик? Ну, давай подивимось на це з іншого боку трохи. І Бог починає так, знаєте, тому що Він любить. Я хочу сказати, якщо Бог сьогодні перестав ламати твоє життя, то в тебе є, ну, це дуже погані новини. Дуже, це надпогані новини. Друзі, дам вам зараз, як саме відбувається на практиці, як дійсно зробити так, щоб твоє серце, твій дух був дійсно зламаним. То, що я пам'ятаю, сказав на початку, що це має бути практичне. Практичні 2 місяці. Давайте про це поговоримо дуже швидко. 4 прості речі. Якщо можна, виведіть на екран, якщо ви зробили ці слайди. Друзі, і так, перше. Яким має бути генезис? Давайте. Як саме відбувається на практиці? Перше. Ніщо, ніяк, ніколи і ні за які обставини не має вдовольняти твоє серце, окрім Бога та його присутності. Це є найголовніша передумова цього генезиса. Ще раз хочу. Знаєте, є багато людей, якщо ви дійсно поміркуєте зараз, згадайте, є багато речей, до яких ми прагнемо. І нам здається, якщо в мене буде це, моє серце буде заспокоєне. І це проблема. Чому? Тому що ви обрали хибний шлях. Хибним шляхом є, якщо тобі здається, що ти щось отримаєш або щось зміниться в твоєму житті, і це вдовольнить тебе, це є проблема, тому що ти вже на хибному шляху. Ніщо, ні за яких умов, ніяк, ні при яких умов, ніщо не має зайняти місце, але тільки Бог має вдовольняти твоє серце. Тобто Він має стати задоволенням твого життя. Скажіть мені, будь ласка, коли в тебе все є, хто має бути задоволенням твого життя? Бог. Коли в тебе нічого немає, хто має бути задоволенням твого життя? Бог. Коли ти все тратив, хто має бути задоволенням твого життя? Бог. Коли ти все знайшов знову, хто має стати задоволенням твого життя? Бог. Якщо це не так, друзі, саме тому, послухайте мене зараз уважно, саме тому у багатьох християн в цьому є проблема. Слухайте уважно, ми не готові втрачати те, що в нас є. Ба більше, ми ще щось собі шукаємо, щоб вдовольнило наше серце. О, я ще хочу дітей, я хочу чоловіка, я хочу дружину, тоді в мене буде все гаразд. Ти не зрозумів. Тоді в тебе стане все не гаразд, до речі. І ти будеш розуміти це. Саме тоді ти почнеш це розуміти. Друзі, перша передумова цієї генези. Ніщо, окрім Бога, не має вдовольняти твоє серце. Друга річ, практична. Друга. Все, що наближає тебе до Бога, має раз за разом зламувати твоє серце. А я б хотів молитися такою молитвою, щоб я помолився, мені так класно стало. Тобі стане класно тоді, коли Бог зламає твоє серце в цій молитві, а потім тобі стане класно. Скажіть мені, будь ласка, в кого з вас болів колись зуб? Флюс там був, ще щось таке було? І я пам'ятаю, знаєте, я прийшов якось до лікаря, я кажу, а ви можете мені щось вколоти? Ну, я дуже боявся свого часу, дуже боявся зубних лікарів. Ну, там була історія з дитинства, я дуже їх боявся. Я пам'ятаю, прийшов, говорю, вколіть мені щось, щоб воно не хворіло, ну, щоб не боліло воно. І він каже, слухай, ну, я зараз тобі вколю, але через 2-3 години, за 2-3 години буде те саме, тільки буде ще гірше. Давай рвати, давай лікувати. Я говорю, ні, треба, ні, він каже, треба. І він почав лікувати. Знаєте, це було боляче. Але коли скінчилося все, наступного ранку, коли я прокинувся, знаєте, як ти себе відчував? Хто в курсі? Друзі, так само, все, слухайте ще раз, все, що наближає нас до Бога, що це? Молитва. Молитва має ламати тебе. Слово Боже! Біблія каже нам, друге послання до Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. Що там каже про Слово Боже? Слово Боже буде надихати тебе. Воно завжди буде тебе там підносити. Що там написано, скажіть? Облічать, ісправлять. А як це так це? Слово прославлення! Сьогодні пастор Валя, до речі, казала, пам'ятаєте, вона сказала, що цей час продукує багато Мелхол. Пам'ятаєте, що робила Мелхола? Мелхола була дуже гарна дружина. Вона просто стояла, вона дивувалась. Ну як так можна славити Бога? Ну всі ж бачать. Ну ми ж нормальні люди, ми ж цивільні люди. Ну навіщо це скакати? Навіщо це пітніти? Навіщо це хлопати? Навіщо це все? Оце воно навіщо? Друзі, для того, щоб воно ламало тебе. Прославлення, відкриття від Бога. Зараз воно ламає. Служіння, друзі. І навіть пожертви, все це має ламати тебе. Але пам'ятаєте, що це є злам не твого життя, злам не тебе як особистості, це є злам твого серця.
Ще раз кажу, будь ласка, не плутайте. Я не кажу про те, що Бог буде ламати, він буде знищувати, він буде нівелювати тебе як особистість. Ні, Бог ніколи не нехтує. Якщо ви розумієте дійсно, про що ми зараз говоримо, ви знаєте, що один дотик Божий, він відновлює абсолютно споплюжену особистість. Він бере людину, від якої відвернувся весь світ, він бере бомжа, останнього бомжа з помийки, він бере і один дотик Бога, він повністю змінює цю людину. Знаєте про це? Він змінює, він відновлює цінність цієї особистості цієї людини. Хто розуміє, про що я зараз говорю? Тому злам, про який ми кажемо, друзі, це злам нашого серця. Коли ми кажемо, ну, в мене зараз особисті розуміння, я куди маю йти мої гроші, Бог буде тебе ламати. Тому що Бог, дивіться, в нього трохи інше бачення грошей. Скажіть мені, будь ласка, кому належать всі гроші світу? Ой, а як це так це? Бог, дивіться, Бог довіряє нам гроші, знаєте для чого? Щоб ламати наше серце. І ламає він тоді, коли ми маємо їх жертвувати. Бог дає прославлення не для того, щоб було, о, цікава пісенька. Хоу, хей, хоп, хей, ла-ла-лей, та-та-та-ра-та-та. Мені подобається ця пісня. Яка сьогодні? Най-най-най-най-най-най-най-най. Ні, а сьогодні яка була? Алілуя, алілуя. Всі такі, оу-оу, люблю ту пісню. Друзі, це ж не для цього. Знаєте, для чого ця пісня? Слухайте, ця пісня для того, щоб виявити мелхол в залі. Ця пісня для того, щоб кожна мелхола, яка вже така, знаєте, ой, застаріла пісня, в ній вже нема Бога. Щоб ця мелхола, знаєте, туди стояла, коливалась так, і потім її так, уу! І вона, а що це всі пригають, а я ні? Хто не скаче, той? Опа! І ти такий, хочу, ку-ку-ку-ку-ку, і знаєте, починає, і ти пригаєш разом зі всім. Ой! Це ж взагалі така річ. Третя, друзі, третя річ. Третя. Слухайте уважно. Все, посміялися, хватить. Досить. Благословенне Богом життя починається, надихається і продовжується лише жертвою. Друзі, саме наявність жертви є запорукою твоєї зламаності перед Богом. Слухайте, якщо все, що ти робиш для Бога, воно не несе в собі жертви. Знаєте, я бачу, є багато християн, які кажуть, пастор, я вже втомився. Слухайте, ну мене вже воно, ну трохи вже якось воно мені. Тебе ламає. Ламає, ламає. Клас. Клас. Тому що в цей момент Бог ламає твою оцю лом, якого ти проковтнув, коли в тебе здалося, що твої откровення, вони просто, ну голос з неба. Бог ламає в цій мить. І коли тобі здається, що ну я ж не дитина. Та ні. Бог каже, що ти маєш залишитися дитиною. Тому він бере, дивіться, для своїх учнів він бере дитину, приводить. І що каже? Кому він це каже? Він це каже, слухайте, людям. Слухайте уважно. Людям, які пішли по двоє, повинувались беси, які зцілювали людей, яким слухали тисячі людей, яких слухали, яким відкривали серця, які переживали за щастя Духа Святого, які відчували все. Він каже, якщо ви не будете, ви втратите все. Бог ламає через жертву, саме це відчуття. Слухайте, ми не, як би сказати це, ми не психіатрична клініка, в якій все має бути тільки, знаєте, викрасене в рожевище. Ви знаєте, в який колір ніколи не фарбують стіни в психіатричних клініках? В красний, червоний. Ярко-зелений, такий темно-зелений, знаєте, кольори, які, ну, роздратовують людей, ніколи не фарбують стіни. І знаєте, мені здається, інколи, що ми приходимо до церкви, як до психіатричної лікарні, де все має бути класним. А де ж жертва? А де ж жертва тоді? А як це без жертви? Біблія каже, що в Старому Заповіті, якщо ти приходив до Бога без жертви, тебе в скинію навіть не запускали. Немає нічого, друзі, не може бути нічого без жертви. Ой, ну знаєте, спочатку я маю владнати всі свої справи, тільки потім я почну служити Богові. Серйозно? Кому ти почнеш служити? З Богові? Окей, служи, але без нього. Тому що якщо ти хочеш служити з ним, разом йому, то тобі треба зрозуміти, що все це починається з... У мене питання, скажіть, будь ласка, коли Авраам дійсно почав своє служіння. Сказати вам коли? Коли Ісаака заніс на гору.
в ту мить почалось його служіння. Знаєте чому? Тому що в ту мить була жертва. Друзі, якщо в тебе немає жертви, це не є служіння, це не є життя з Богом. І четверта річ, яка дуже буде корисна на практиці вам. Четверта річ. Давайте, будь ласка, четверту. Зламаність твого серця перед Богом не є інструментом досягнення благословінь, але є сутність твоїх відносин з Богом. А будь-які благословіння завжди є лише наслідками. Знаєте, є багато людей, які, знаєте, вони, Господи, ламай моє серце, тому що вони розуміють, без цього вони не можуть прийти до Бога, без цього вони не можуть отримати нічого від Бога. І є така, знаєте, спокуса інколи до... дозволити Богу ламати наше серце зсередині для того, щоб ми могли щось отримати. Але воно так не працює. Є такий вислів: Бог шельму метит. Бог не Єгорка, він видить немножко. Ой, Бог не Єрмошка, він видить немножко. Він знає все, друзі. І він дивиться в твоє серце сьогодні. Бог дивиться в твоє серце. Знаєте, задля чого? Для того, щоб зрозуміти, чи дійсно ти готовий, щоб твоє серце було зламаним ним, саме ним. Саме Духом Святим зсередини. Я ще раз нагадаю, ми закінчуємо, зараз буду молитися, але нагадаю наприкінці ще раз місце писання, з якого ми почали. Псалом 50, 19 вірш. Жертва Богові – зламаний дух. Серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Друзі, давайте зараз будемо молитися. Це генезис, це початок, це виток, це початок нашого життя з Богом. Давайте зараз схилимо голови. Я думаю, що кожному з нас сьогодні є про що поговорити. Якщо ви хочете поговорити Богом про мене зараз, говоріть, будь ласка, тому що це непогано. Але якщо ви хочете поговорити про себе, друзі, то це є корисніше. Дорогий Небесний Батько, я дійсно вдячний тобі, Господи, за те, що ми чуємо сьогодні, те, що ми чуємо. Господи, я прошу тебе, дійсно, прошу тебе просто, щоб ми могли сьогодні врозуміти те, що ти, зрозуміти все, що хочеш сьогодні робити ти. Господи, зараз є такі часи, коли ми не можемо своєю впевненістю, самовпевненістю, самоправедністю, ми не можемо сьогодні пройти ці лихі часи. І зараз єдина річ, яка в ці лихі часи, вона може допомогти, допомагає дійсно, Господі, це є злам нашого серця перед тобою. Дорогоцінний Дух Святий, сьогодні, навіть попри те, що я можу бути незрозумілим, я сьогодні вивільнив твоє слово. І твоє слово, Господи, я вірю, що воно ніколи не повертається до тебе, не виконавши те, задля чого ти його послав. Я вірю сьогодні, що це Слово Боже, воно знайде свій відгук, своє відлуння в серці кожного. Кожного з твоїх дітей. Я прошу тебе сьогодні, дорогоцінний Дух Святий, нехай сьогодні в кожного з них, нехай цієї тижня, можливо, цього тижня, відбувається той злам, який приведе кожного з них до тебе. І я дякую тобі, Боже, за те, що сьогодні ти вгамовуєш, ти сьогодні втихомірюєш голос диявола, яким він сьогодні намагається спокушувати твоїх дітей, кажучи, що, бачиш, вони зламають твою особистість. Ні. Господи, я прошу тебе, дорогоцінний Дух Святий, дай їм, нагадай їм, про що ми сьогодні говорили. Що ми говорили про твою любов, яка дійсно вивільняє, зламуючи зсередині всі ті окови, всі ті шкаралупи, які ми самі собі будуємо. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.